Майстер-класи, частування, конкурси і все з присмаком яблука. Саме цьому соковитому осінньому фрукту у Дніпрі влаштували свято. Організували яблуневий захід вихованці молодіжного центру «Лідер». Похрумтіти смачненьким завітали як дітлахи, так і дорослі. Не встояла і наша знімальна група. Погляньте, яка смакота у нас є. Шарлотка, печиво і тертий пиріг. А ще круасани у пудрі, мов сніг. І усе це добро виключно з яблуком. Цей фрукт не лише головний інгредієнт різних страв, а ще й винуватець заходу. День яблука організували вихованці молодіжного центру «Лідер». Він припав до душі як малечі, так і дорослим. Для дітей це свято. В такий час для дітей це свято. Це потрібно, щоб було таке. Ми вдруге тут, да. Дітки виступають, і танці, конкурси різні, смаколики. Хрумтіли за обидві щоки та донатили ЗСУ. Родзинкою заходу став конкурс на облаштування яблучного ресторану. Меню тематичне. Пиріжки, є троянди, кексики, потім рогалики з яблуневим повидлом, ще такі, пиріг, шарлотка. Печені яблука та пиріжки з яблуком і булочки в виді троянди. Також з яблуком, все з яблуками. Відтак учасники не тільки хизувалися виготовленими смаколиками, а й продавали їх. Гроші з продажу на військових. Ми купили багато чого. І яблучка купили, і рогалики купили, і запечені яблучка, і тертий пиріг, попкорн. Нам дуже сподобався цей вітамінний столик. Звичайно. Більше всього, щоб допомагати ЗСУ. Ті, хто вже вдосталь почастував, могли випробувати себе в конкурсах та майстер-класах. Ми робимо літак оригінальної форми, тепер перегортаємо на інший бік, дівчатки. От ми зігнули, усіх так зігнули. Так! Перегортаємо ось цими згинами вниз і тепер ось цю сторону, до серединки, ось так. Ну і куди ж без концерту? Українські пісні та танці – обов'язкова складова заходу. Організатори зазначають, такі зустрічі – не тільки спосіб підтримати країну донатами, а й відволіктись від тривожних новин. Однією з найголовнішою метою цього заходу – це весело, дружньо провести час в колі своєї та родини, своїх знайомих. Ми демонструємо, що навіть попри такий важкий час, який переживає наша країна, ми в змозі і фізично, і морально і зібратися та провести для дітей, для наших та вихованців веселі заходи. Яблуневе свято планують зробити традиційним. Наступного року обіцяють ще більше цікавинок та смаколиків. Дарія Пшениш, Олексій Коть, Open News, телеканал «Відкритий».